Вогонь, їдкий дим, нульова видимість та лічені хвилини на порятунок людей. За таких умов вогнеборцям доводиться гасити пожежі. І для того, щоб рятувальники були сильними не лише фізично, а й стійкими психологічно, їх тренують у мультифункціональних теплодимокамерах. Вони здатні максимально реалістично відтворити екстремальну обстановку. Нині пересувний симулятор небезпеки колісить пожежними гарнізонами України. Як на ньому займалися вогнеборці у Кропивницькому, бачив наш Володимир Іванченко. 11 ранку. За розкладом у рятувальників тренування на симуляторі, що імітує пожежу. Дрес-код на занятті оперативний. Рятувальники в захисних костюмах, протигазах та з кисневими балонами. Вага всього спорядження – близько 20 кілограмів. З такою ношою і розпочинають фізичні навантаження. Спершу вправи на координацію та силу. Далі крос на біговій доріжці. Швидкість руху його 6 км на годину. Дистанція 100 метрів. Тобто він пробігає дистанцію 100 метрів швидкістю 6 км на годину. Після цього спринт на велотренажері. Без перепочинку вогнеборці рушають до теплодимокамери. Всередині задимлений лабіринт зі смугою перешкод. Пройти її надзвичайники повинні під час 60-градусної спеки. За переміщенням рятувальників через вмонтовані на стінах тепловізори стежить інструктор. Там є задимлення. Підвищена температура, звукові ефекти та працює стробоскоп. Імітує умови, які перебувають, зазвичай бувають на пожежах. У теплодимокамері рятувальники перебувають у середньому 10-15 хвилин, поки не знайдуть вихід. Все нормально. Самопочуття добре. Є там лабіринт. Є входи, є обмежені такі лази, і по них треба пройти від початку до кінця. Геть нічого не видно, легко заблукати? Нічого не видно, все на ощупь. Тренувальний комплекс складається з двох великогабаритних пересувних контейнерів. Сконструйований він минулоріч за кордоном. З допомогою таких мультифункціональних комплексів готують пожежників у Німеччині, а віднедавна на них практикуються і українські вогнеборці. І саме гарне в ньому то, що ми маємо змогу відслідковувати кожного димозахисника на кожному етапі. Тобто комп'ютер показує, як він проходить той чи інший тренажер, і дані його серцебиття також відображаються на моніторі. Тобто якщо людина фізично не може пройти, то комп'ютер автоматично зупиняє тренажер. У керівництві ДСНС наголошують, що завдання рятувальників – навчитися орієнтуватися в задимленому просторі та психологічно звикнути до екстремальних умов. Симулятор дозволить не розгубитися та знати, як правильно діяти під час реальної пожежі. Вони це відпрацьовують, вони повинні це почувати там, в задимленому середовищі і в підвищених температурах, відчувати себе як на робочому місці. А це мета основна, яка повинна досягтись. І додатково до температур і задимлення ми додаємо фізичні нагрузки різноманітні. Плюс міняються лабіринти для того, щоб орієнтир розуміла людина, куди йти, де вихід, де вхід, от куди зайшов, куди вийти, тому що відповідальність на них дуже висока. На симуляторі надзвичайники Кіровоградщини тренуватимуться до 20 листопада. В управлінні ДСНС запланували екстремальний вишкіл для близько 800 рятувальників. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».